Виготовити одну таку гранітну фігуру не так просто. Це потрібно робити обережно, щоб каміння не тріснуло. Важить такий фрагмент лабрадориту до 2 тонн, розповів керівник об'єкту Максим Трофімов. Зараз робочі встановлюють другу фігуру центральної частини стели. Після цього буде встановлення вже стел по периметру. І з понеділка вже починаємо бетонні роботи сходів. Планують встановити ще 4 бронзові фігури. Їх мають виготовити у Києві упродовж 4 місяців. Центральна частина виконується з лабрадорита, наша житомирський кар'єр. Так само і по кругу будуть по Костовкам. Два види гранітних виробів наших житомирських кар'єрів. Елементи, які скріплюють між собою конструкцію, за проєктом мали бути з арматури. Для кращої якості пам'ятної споруди їх переробили на нержавіючий прут. Для того, щоб не було з часом нержавіли деталі і не виходила іржа із-під деталей. В такому от випадку ми ставимо іменно нержавійку. По гранітним виробам, я так розумію, що десь на кінець серпня, а по самим бронзовим фігурам, то вже буде десь на покрову. Це буде жовтим. Завершення будівництва планують на кінець року. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.